У навчальних закладах Слов'янська пролунали перші дзвоники. Цього року вперше поріг школи переступили 1211 учнів, найбільше першокласників у 15-й, які минулого року тут навчатимуться одразу 4 перших класи, у кожному по 30 учнів. Ми набрали 120 першачків, 3 класи з українською мовою навчання, 1 клас з російською мовою навчання. Готові, пройшли тренінги НУШ, готові до нової української школи. Цього року усіх першачків навчання буде здійснюватися українською мовою. Втім, у Слов'янську все ж залишилося 2 класи з російською мовою навчання. І один з них – це перший Б у 15-й школі. Всі бачите, як на підбор улибаються, веселі, з хорошим настроєнням прийшли в школу. Всі раді, чекають нових відкриттів, нових знань і нових друзів. Готові до навчання і першокласники. Вони ледь можуть стояти на місці в очікуванні свого виходу на урочисту лінійку. Сьогодні їм здається, ніби все, що необхідне для гарного навчання, є у них у портфелях. Треба в школі збирати книги, тетраді, ручки, фломастери, краски. Ну там примери писав, там читав, писав, там в тетрадках всіх всяких. Один плюс один буде два. Перше крокуючи шкільним подвір'ям, першачки з широко відкритими очами та щирими посмішками дивляться на вчителів та старшокласників. Попереду у них 12 років навчання. Саме ці діти стануть першими учнями, що вчитимуться за новою програмою у новій українській школі. Чувства, я вам хочу сказати, ну, радості, гордості, якогось волнення, чекаємо покращення. Мабуть, наші дітки будуть краще за нас, щасливіші, розумніші. Время, в принципі, покаже, да? Ну, хотілося б, щоб ребенок отримав масу знань і щоб він мог вільно розмовляти українською мовою. Під час урочистої лінійки з Днем знань учнів школи привітала директор Наталія Гелюх. Святкову атмосферу своїми виступами створювали творчі колективи, а майбутні випускники вручили малюкам символічні подарунки та квіти. І ось пролунав довгоочікуваний перший дзвоник, і школярі розійшлися по класам. Одні з радістю, а інші сумуючи, що літні канікули закінчилися. Очень сильно скучали за школой. Но и очень грустно, что лето закончилось. Да. Очень грустно. Еще месяц лета вообще бы идеально было. Я скучав. Тут весело. Ми скучали за друзями. Ми не дуже скучали. За словами вчителів перших класів, те, що навчальні заклади ще недоукомплектовані новими меблями та підручниками, як того вимагають нові стандарти української освіти, перепоною для навчання не стануть. А ми – путівники, вчителі. І я вважаю, що сьогодні ми повинні дати такі знання дітям, щоб вони були достойними громадянами своєї рідної України. Дирекція навчального закладу сподівається, що і далі учні 15-ї школи триматимуть високу планку у навчанні. Адже за результатами складання ЗНО школа ввійшла у двадцятку кращих по області і стала першою серед навчальних закладів міста.